може людина без профільної освіти за 3-4 місяці стати поліцейським. Я так поняв, що ви на стажировці, так? Да? Угу. Ну, видно. Согласен. По-чесному? Приїде бідний Руслан Броніславович в суд, і він скаже, ви що, люди добрі, мене навіть не було на місці. І якщо так, то... Що, що? Від мого імені складу на вас постанову. Ну, пожалуйста, конечно. Друзі, всім привіт, міцного здоров'я, карантин продовжується, а я, Михайло Кривошеєв, все ж таки з вами. Друзі, перш ніж ми розпочнемо, я прошу всіх вас підписатись на мій канал, звичайно ж, і на канал мого друга, брата по духу, який мешкає в Борисполі, це Едуард Дербеда, який, власне, надає мені час від часу матеріали для відео. І сьогоднішній матеріал також був наданий Едуардом. Тому, друзі, підписуйтесь на канали наших активістів Юрія Ларченка, Едуарда Дербеда, на канал вашого покірного слуги, звичайно. І переходимо до нових зашкварів бориспільських патрульних. Знаєте, переглянувши відео, я декілька разів зробив ось так. Тому що, не знаю, таке враження, що коли проводять відбір, зокрема, відбір до Бориспільської патрульної поліції, вибирають найкращих, найцікавіших, так чисто, щоб поржати. Ми всі пам'ятаємо відео з поліцейським банером, який дуже любить камери, дуже любить ставати відомим, який, не дивлячись на те, що лікар оглянув водія на стан сп'яніння і зробив висновок, що водій тверезий, зрештою склав на водія протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Але з банером ми зустрінемось 12 травня о 10 годині в Бориспільському суді. Всіх бажаючих ми запрошуємо, всі, кому цікаво, як відбуваються судові засідання за участю поліцейських, підходьте, приходьте, засідання відкрите. Якщо не буде карантину, я думаю, що абсолютно усіх пустять. І ви зможете разом з нами насолодитись спілкуванням з поліцейськими в судових засіданнях. А повірте мені, кожен поліцейський, коли його беруть отак от, висмикують із зони комфорту, мається на увазі з дороги патрульного поліцейського, висмикують і заводять в судову залу, вони міняються дуже сильно і їх навіть часом не пізнати. Вони стають покірними, добрими, розгубленими. Тому запрошуємо всіх на це чудове дійство. 12 травня, 10 година, Бориспільський суд. Наступний епізод – зашквар бориспільських копів. Друзі, 11 квітня цього року був зупинений водій, нібито за те, що у нього не було страхового полісу. Мені просто цікаво, як поліцейські в момент зупинки встигають перевірити номерні знаки автомобілю по базі, переконати, що немає страхового полісу, вибігти і зупинити. Але разом з тим, ми не будемо вдаватись подробиці, чи треба було виписувати постанову на нього, на водія, в разі відсутності страхового полісу за порушення пункту правил 2.1 чи порушення пункту 2.4. Це, по суті, не має суттєвого значення до ситуації, яка склалась. Що ж відбулося? Зупинили поліцейського, поліцейський представився. Поліцейські, я зазначу, вони являлись стажерами, так як вони самі зізнались в ході розмови з ними. Я так поняв, що ви на стажировці, так? Да? Угу. Ну, видно. Розглянули справу. Я розповідаю це все, друзі, тому що, на жаль, відео з самого початку розмови немає у водія, тому що він вже почав знімати, коли зрозумів, що відбувається щось не те, що має відбуватись, зрештою. Зупинили, почали розглядати справу, поліцейський, як я вже зазначав, представився. І от коли водію вручили електронну постанову, він от тут і зрозумів, що коїться щось незрозуміле. Отже, друзі, зупинив водія і почав розглядати справу поліцейський. Батальйон патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції Київської області, інспектор капрал Шевченко Сергій Сергійович. Перший батальйон, друга рота. У фабулі зазначається, що 11 квітня поточного року о 2 годині 13 хвилин водій, грубо кажучи, керував транспортним засобом за відсутності страхового полісу.
І все б нічого. Ну, зупинив Шевченка, розглянув справу. Але в постанові, яку йому вручив Шевченко, зазначалось трошки інше. І починаючи вже з третього розділу постанови, а він звучить так: посада, спеціальне звання, прізвище, ім'я, по батькові, особа, яка розглядає справу. Зазначався: батальйон патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції в Київській області, інспектор, лейтенант поліції Кримський Руслан Броніславович, перший батальйон, друга рота. У водія постало логічне запитання: а Кримський це хто? На що поліцейські зазначили, що ну, це наш командир, який знаходиться на КП, он там, 500 метрів звідси. Водія постало логічне запитання. Так, а якщо я буду оспорювати дану постанову і викличу Кримського Ярослава Брониславовича, Руслана Брониславовича, припрошую, він прийде в суд і скаже: «Ребят, ви о чому? Мене взагалі там не було». Приїде бідний Руслан Броніславович в суд, і він скаже: «Ви що, люди добрі, мене навіть не було на місці». Ну, логічно, логічно. Питання далі постає. Яким чином у Шевченка опинився планшет Кримського? Яким чином Кримський передав планшет, ввівши туди свої ідентифікаційні дані? Яким чином пан Кримський передав своєму стажеру планшет службовий з введеними своїми реквізитами? Я спочатку подумав, можливо, так як Шевченко є стажером, у нього немає власних ключів доступу. Але Шевченко, ну от видно, що от поліцейських вибирають таких смикалистих. Він каже: так нічого страшного, якщо вас це бентежить, грубо кажучи, давайте я винесу постанову. І якщо так, то що, що? Мого імені складу на вас постанову. Ну, пожалуйста, звісно. І виносить постанову вже Шевченко на тому ж самому КП «Березань» на Бориспільській трасі. Виносить уже пан Шевченко постанову на нашого ж того ж самого водія, де у фабулі вже зазначає, що водій керував транспортним засобом 11 квітня не о 2 годині 13 хвилин, а о 2 годині 35 хвилин. І що, друзі, ми маємо? За одне і те саме правопорушення. В рамках однієї і тієї ж справи про адміністративне правопорушення водій отримав відразу дві постанови. В обох постановах у фабулах зазначається абсолютно різний час з інтервалом у майже 22 хвилини. Я не знаю, які коментарі можуть бути, але хочу дати пораду керівництву патрульної поліції України. В свій час один мій знайомий, аграрій, фермер, щоб уникнути масового п'янства з боку своїх працівників чоловічої статі, він абсолютно всіх зібрав, завантажував автобус і повіз в лікарню, здається, в Гливаху, не пам'ятаю, де успішно всіх закодував, так би мовити, від вживання алкогольних напоїв. Цим самим виключив можливість масового п'янства. Можливо, варто абсолютно всіх патрульних України, я розумію, що це буде складно зробити масово і швидко, але принаймні там по батальйонах повантажити в автобус і повезти десь до якоїсь бабки, щоб просто їх відкачали там яйцями, не знаю. Кримський, якщо ви дійсно їх керівник, якщо я правильно зрозумів, я так розумію, Кримський спав собі тихо, спокійно, о 2 годині ночі, але для того, щоб здавати звіт, що він от служив, виносив постанови, він молодим зеленим дав планшет і сказав: «Ребята, жгіться». І від його імені клепали постанови. Зараз в мене до нормальних командирів, скажімо, я розумію, наскільки їм тяжко, тому що ти день і ніч, ти живеш і молишся, аби тільки мої кадри чогось не вимочили, аби тільки вони когось не застрелили, аби тільки вони десь не перегнули палку, аби вони тільки десь там не взяли якогось хабара. Я не заздрю командирам батальйонів патрульних поліцейських. Да, саме патрульних, тому що дуже часто мене мої знайомі, які, з якими ми разом навчались там свій час на юристів, потім там хтось став адвокатом, хтось прокурором, хтось поліцейським, хтось там помічником в суді. Дуже часто от кадрові поліцейські національної поліції, так, там слідчі, от вони дуже часто мене запитують: ну чого ти так от з нами?
принципі, до національної поліції у нас, ну, принаймні в мене, питань, в принципі, не було ніколи. Чомусь от саме патрульна поліція. Пояснення цьому дуже зрозуміле і дуже просте. Не може людина без профільної освіти за 3-4 місяці стати поліцейським. Як би ми того не хотіли, тим паче в умовах оцієї такої реформи на швидкоруч, коли в нас ні законодавча база абсолютно не налаштована під дію саме от сучасної поліції, якою її хотіли б бачити в Україні. Тому реформа провальна, я вважаю, саме в частині патрульної поліції, то, ну, найстрашніше те, що от нас, активістів, от нам говорять постійно, що ви провокуєте. Друзі, ми нікого не провокуємо, ми моделюємо ситуації. Так? Десь там от водій пересів, для прикладу. Так? От не можна встановити, хто за кермом, тосьо. Є проблема, тому що дуже часто водії можуть цим зловживати. Так, а для того, щоб цього не було, має бути спеціальне хороше обладнання, хороші камери, такі, як в Європі, які можуть зафіксувати навіть вночі, зафіксувати, чи водій був пристібнутий ременем безпеки, чи ні. Мені дуже часто закидають, що от уже б в Штатах лежав би лицем в асфальт. Та не лежав би я в житті лицем в асфальт. Тому що ми, по суті, ми нічого не порушуємо. Ми просто моделюємо ситуацію, в яких перевіряємо поліцейських, наскільки вони адекватні. І повірте мені, що в Штатах, в Європі ніхто нікого просто так не зупиняє. І за відсутності доказів, коли у вас немає ніяких доказів, ніхто не буде з вас вимагати будь-що-небудь. І я не вірю, що в Штатах поліцейські, по прикладу Банера, в лікарні, коли лікар встановив, що водій тверезий, склав би протокол на водія за відмову від проходження огляду. Ну, я не вірю. Тому я завжди, коли мені говорять, що на вас немає там європейських поліцейських чи американських, говорю, що я б дуже і дуже хотів би, щоб поліція в Україні була не гіршою, а навіть кращою, ніж поліція в Америці чи в європейських країнах. Але нам до цього, друзі, ще дуже і дуже далеко. Тому я вважаю, що та робота, яку робимо ми, вона спрямована виключно на позитивні зміни в поліції. Якби поліцейські нас слухали, можливо, якби запрошували нас на семінари на якісь, де ми б могли моделювати ситуацію і пояснювати, що робити, тому що поліцейські об'єктивно дуже погано володіють теоретичними знаннями, а ще гірше вміють застосовувати їх на практиці. І от допоки керівництво це не усвідомить, а зрештою, і я думаю, що керівництво і області, і в межах там країни усвідомлює це все. Але ще сказується великий дефіцит кадрів, тому що, наскільки я знаю, кадровий дефіцит в патрульній поліції, він складає понад 40%. Просто немає кому служити. І не буде, тому що для того, щоб людина могла нормально, комфортно працювати, потрібно в першу чергу створити умови. І одних новеньких Пріусів і аутлендерів для цього недостатньо. Допоки, знову ж таки, не буде жорсткої відповідальності за кожну скасовану постанову, за кожен скасований протокол, поліцейські не почнуть усвідомлювати, де вони в чому були неправі. У нас яскраве судове засідання було в Василькові, де 3 поліцейських, і ми розбили протокол по 130-й, але зрештою, після засідання поліцейські так і не зрозуміли, що страшного в тому, що різниця в процесуальних документах в 1.5 години, де протокол уже складався до того, як було виписане направлення, чи що страшного в тому, що водій не направлявся в заклад охорони здоров'я, не доставлявся. Однак в направленні зазначено, що його було доставлено. От вони цього не розуміють, а не розуміють по одній простій причині, що немає відповідальності за це, ніхто цього не перевіряє і ніхто, скоріш за все, їх не вчить. Друзі, не буду грузити вас, але я знаю, що часу у всіх багато, тому що карантин. Якщо ви в чомусь не згідні, ми завжди нормально реагуємо на критику. Єдине, що прошу, без образ. Без образ в бік поліцейських, без образ в бік активістів. У кожного є своя життєва позиція. Ну, от хтось помиляється. Ну, і, звичайно, Банер. Та тут уже, мені здається, все набагато серйозніше, але будемо вірити, що, зрештою, хлопці збагнуть свої помилки і пройдуть зміни в їх роботі тільки на краще. Підписуємось на наш канал, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал Едуарда Дербеда, на канал Юрія Ларченка, наших колег-активістів з Дніпра, з Харкова, з Одеси. І далі приємного перегляду відео спілкування з бориспільськими поліцейськими. Зашквар номер 2.
І 12 травня о 10 годині Бориспільський суд. Ми на вас чекаємо, де ми сподіваємось побачити інспектора Банера вживу і задати йому ряд запитань. Усім міцного здоров'я і приємного перегляду. Гавриленко Борис Юрійович, інспектор роти 2 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль. Дійсне не видно. Бо якого дійсно? Ні, там вже що воно взагалі не видно. До 22-го року. Нагрудний знак 0018. 770. 770. Хорошо. Копію чого? Постанови. Я вам наведу. От ви мені говорите, що я там невоспитаний, да? Ну так як ви говорили, я не казав, що це зразок ведення діалогу. От, як на мою думку, ну от смотрите, коль ви зацепили мене, да, от я постараюсь. Я вас нічим не зацепив. Ну давайте. Будем идти тогда поэтапно, хорошо? Дата розгляд, місце, понятно. Посада, спеціальне звання. Особи, яка розглядав справу? Хто розглядав справу? Я зараз розглядав. Ви? Справу. Роз... Да. Чо... Тоді впишіть себе, все, не буде ніяких питань. Ну, я по-чесному? Попередив на відео, що я проводжу розгляд справи. Ви ознайомились з моїм посвідченням. І що? Так. Розгляд справи проводили. Так, хорошо, що ви, це відео. Так, в документі мені покажіть, що це ви. Мені на кого скажеться? Приїде бідний Руслан Браніславович в суд, і він скаже, ви що, люди добрі, мене навіть не було на місці. Ну правильно я говорю, лінія, товариш Дьон? І якщо так, то... Що? Кладу на вас постанову. Ну, пожалуйста, конечно. А ну... Чё? Дочитаю её, дайте. Що дочитаю? Так ви ж дочитав. Да я таки на Браніславовичі там зупинився. Цю постанову зробили. Сводка цю постанову. Ви перереєструйте. А з цією постановою, що ви її? Це анулюється, списується. Тож давайте, щоб її списати можна було, щоб вона... Так у вас є корешок, а це пусть у мене на всякий случай побуде. Чого? Ну, да. Откуда я знаю? А вдруг ви... А вдруг ви її... А я вам хочу сейчас сказати ще такой один прикол. Такая же ж була ситуація. Спустя полгода мені виконавчик присилає письмо. Что я не сплатив штраф, которого у меня вообще не было априори. Так у вас был один штраф и не сплаченный до сих пор. Какой? До сих пор вроде. Да я его выиграл. Ну... Что? Стягнення не сплачено написано. Но оно не аннулировано. Что, что? Стягнете, да? Да. А вы за что там оскаржували решение? За что? Да. Да там много их было. А, много? Конечно. Выручка.
У меня сейчас... Висишь штраф, это знаете почем? Почем? По швидкості, здається. 2-1 ПДР, это что такое? Опять не предъявили что-то? Не, ну я вас говорю. 2-1, это вы должны предъявить. Не предъявили. Ну конечно. И его вообще сложили вот так вот по планшету, и мне потом выконавчу. Ну вот суд скасувати постанову. Да это не вопрос. Можете не предъявлять, и можете ездить. А я вам предъявил все. Я знаю, я вообще говорю, можете не предъявлять, а потом ездить и оспаривать это. Если у вас есть время на это, пожалуйста. Я не думаю, что у полицейского там было целью там... Это чайка, знаете таких? Чайка? Ну я там не знаком ни с кем. Ну и зря. Я просто так, я на чудака буду, к примеру, по своей службе. Угу. Если я нарушил, если не нарушил, я даже не останавливаю. Если нет на это причины. С целью там проверить документы, да. Это, наверное, у вас там враги какие-то, что ли? Нажили мы. И они все, кстати. 4 суда и все чайка. Ужас. Так, Шевченко Сергей Сергеевич. Есть особо, что-то его разнообразие. Справа Денисенко есть. Так, транспортные записи, понятно. Березань, наверное, битва свидетельная знака. Опять же, если у вас действительно есть такой полис, он у вас не показало, что он есть, то вы можете с ним прийти в суд и оспорить. Но если действительно он есть, если вы говорили правду, а что значит до постановы туда есть? Я подали ручку. Видео, да. А кому додається? Якщо ви будете оскаржувати рішення, то... А, я понял. Ну, те, що ви знімаєте на відео, да, чи на телефон, то таке саме відео буде тільки в мене на грудній камері. Чайка теж так. А ви знаєте, що ви повинні взагалі предупреждати? Я так понял, що ви на стажировці, так? Да? Угу. Ну, видно. Согласно 40-го, 18-го. Да. Або 39-й. Це нам семейщик. Так, хорошо. Підпишіться, що ви ознайомлені. Ви там написано причина. Щас. Так у вас тут теж написано підпис особи, яка стала протоколом. Ви підпишіться, я підпишуся. Ні, ви підпишетесь, звісно. Хорошо. Коронавируса не боїтесь? Я в него не верю. Ну, за это что же штрафуют, что без маски нас там в селе? Как? Я не думаю, что у нас это полиция будет. Ага. У меня до бабы участковый, блядь, приехал. К ней гости приехали. Я бы остановился и лично я пообщался бы с людьми, потому что я без маски не выхожу на улицу. У меня есть... Это мое. Знакомые, которые в Италии живут и... В Америке и так ситуация реально не очень хорошая. Это аналогично, да? Так, 425? Да. Она аналогична. И ручку, пожалуйста. Да, пожалуйста. Все? Все, ты где? Счастливой дороги. Да, взаимно. Когда будете писать...